прифронтовий Куп'янськ, Харківська область. Росіян вибили звідси ще в жовтні, але містечко і досі під обстрілами ворожої артилерії. Особливо передмістя. Московити щодня добивають і без того знищену інфраструктуру. Якими зусиллями українському війську вдалося звільнити Харківщину, свідчать згоріла техніка на узбіччях та досі не прибрані тіла окупантів. Межа, кордон Харківської, Луганської областей. Дохлі орки, ось одні в пакетах. Залишились в броні, і ще пакет. Безславна смерть. Ну, скоріш за все, вони в РФ рахуються як безвісті зниклі. На цьому напрямку росіяни зазнали чималих втрат, кажуть наші військові. Українська армія просувалась доволі швидко, буквально наступаючи на п'яти окупантам. Тут творилося, скажімо так, такий хаос, тому що орки відступали, наші з усіх напрямків наступали. І, скажімо так, тут масовий був наступ, і вони отак пробували евакуацію і відступали. Таке можна спостерігати багато де. Фронт тимчасово зупинився вже на Луганщині. Цю колону російської техніки українські військові розбили під час спроби контратаки в бік Куп'янська. Танки, БМП, вантажівки з боєкомплектом згоріли, мов сірники. Після кількох таких спроб росіяни пішли в глуху оборону. Це дорога на Сватове. Зараз наші війська намагаються просунутися вглиб Луганської області, але ось ворог, рашисти чинять активний спротив. Як чуєте по канонаді, бої тут точаться доволі запеклі. Активно працює і наша артилерія. На цьому відео з дрону видно, як українські гармаші поступово намагаються розібрати лінію оборони росіян. Але окупанти бояться продовження наступу на Луганщині, тому намагаються йому завадити, кажуть військові. Що проводять штурмові дії невеликими групами. Промацують нашу оборону, не дають сконцентруватися великі наступальні групи. Але в основному вони укріплюють свою оборону. На думку наших військових, сил для контрударів у бік Харківщини в окупантів поки немає. Але й пробити оборону росіян на Луганщині завдання непросте. Та українська армія рано чи пізно його виконає. Станіслав Кухарчук, Василь Дендін, Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.